Відчуття дежавю 2013 року. Ця українська проблема є другою за рівнем стурбованості серед європейців, для порівняння навіть корупція – третя. Тож, наприклад, коли державна охорона валить на землю журналістів, які знімають виїзд президента з весілля генпрокурорського сина, це серйозно підрізає підтримку України громадянами ЄС. Коли службова перевірка встановлює, що державний охоронець перечепився, падав і схопився за оператора, це виносить мозок європейським журналістам, дипломатам і громадянам, які потім ретранслюють це політичному керівництву ЄС. Чи розуміє цей достатньо простий логічний ряд Порошенко? Як екс-міністр МЗС, чудово розуміє. Здавалося б, у чому проблема покарати державних охоронців, неадекватність дії яких зафіксовано на відео? Ну хоча б формально покарати, ну хоча б догану їм винести. Це ж очевидне рішення і найпростіший вихід з ситуації. Натомість обирається протилежний сценарій. Журналісти, бачите, самі винні, стояли на дорозі падаючого охоронця. Ця брехня не просто нагла і цинічна, вона демонстративна. Ця політична еліта так само невиліковно хвора, як і попередньо офіційно заявляючи цю маячню, політична еліта всім нам говорить. Жлоби, які захищають комфорт царя, що виїздить з гулянки барського сина, стоять вище елементарних демократичних норм. І заради комфорту цього царя, не те що можна, треба жахнути журналіста обличчям в землю. Стійке відчуття дежавю 2013 року. Ця політична еліта так само невиліковно хвора, як і попередня. Симптоми трішки легші, хвороба та сама, з усіма витікаючими наслідками. Треба буде обов'язково згадати цей випадок Порошенко, коли він вчергове розповідатиме про своє лідерство в євроінтеграції України. Опубліковано з дозволу автора. Оригінал. Нове Время запрошує на лекції наших відомих колумністів «Діалоги про майбутнє». Детальна програма тут. Приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу «Мнення нового времени». За матеріалами сайту news.gr.com.